Смертельна ніч. В Дніпрі в центрі соціального захисту матері та дитини померло немовля. Бездихане тіло малюка знайшла адміністраторка закладу і прожогом викликала швидку та поліцію. Обставини пригоди з'ясовували і журналісти відкритого. Трагічна подія сталася цієї ночі в соціальному центрі, що по проспекту Поля у Дніпрі. Під час обходу адміністраторка закладу знайшла в одній з кімнат бездихане тіло місячного малюка поруч з мамою та її 10-річним сином. 41-річна багатодітна матір потрапила до соццентру десь з місяць тому. В 3 години ночі адміністратор заглянула у кімнату, все було добре, дитина з матір'ю спала. Але щоб ще раз проконтролювати, скажімо так, все ли добре, адміністратор зайшов в кімнату близько 5 години ранку і відмітив те, що жінка спала, а дитина знаходилась в неприродній позі. Підійшла до дитини, вона вже була, скажімо так, не при житті. Тому вона викликала поліцію і швидку допомогу. Медики, які прибули до центру, констатували смерть немовляти. На місці також працювали слідчі, які мають з'ясувати обставини трагедії. Мати новонародженої дівчинки затримали, поліція відкрила кримінальне провадження. За попередньою інформацією від лікарів, у дитини є ознаки пневмонії, це нам дав Ростен. Однак призначено ще додаткову судово-медичну експертизу. Зараз поліція вже відкрила 2 кримінальні провадження за статтею 115 з додатковою правовою кваліфікацією «природня смерть», а також за статтею 166. Це злісне невиконання батьками своїх обов'язків по вихованню дитини. Що насправді сталося цієї ночі, ми намагалися з'ясувати безпосередньо у соццентрі. Та марно. Навіть не відчиняють. За інформацією ювенальної превенції, затримана вже потрапляла в поле зору правоохоронців. Зокрема, на неї складали адмінпротоколи за неналежне виконання своїх батьківських обов'язків, говорять у поліції. Однак у департаменті соцполітики міськради це спростовують. Наразі з жінкою працюють правоохоронні органи. 10-річного сина опитують як свідка. Причину смерті дитини встановлюватимуть слідчі. Триває розслідування. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».